Коли спілкуюся з новенькими, і мені задають питання, як зробити електронне навчання популярним, я завжди посміхаюся, бо це і легко, і важко одночасно. Тому що успішне електронне навчання – це не успішний кейс, да? Це не успішна навіть збірка кейсів, це система. Чи важко зробити систему, да, чи складно? Ось в чому питання. Що таке система для мене? Все починається з програми адаптації. Колега приходить в перший робочий день і вже знайомиться з Kernel Hub. Немає шансів не познайомитися, тому що вона отримує 6 обов'язкових курсів, які потрібно пройти. Після того, як колега пройшла адаптаційне навчання, дуже часто вони знайомляться далі з Kernel Hub на іншому рівні, професійне навчання. Тобто у нас автоматизовані системи. Якщо колега працює на заводі, то він отримає програму з 4 електронних курсів по виробництву олії. Якщо колега працює на елеваторі, то він отримує електронну програму «Елеваторні технології». Якщо колега прийде у відділ логістики, то вже з цього літа він отримує програму про автологістику. І так і виходить, що нам не треба нічого рекламувати, колега вже познайомлений з програмою. Електронне навчання допомагає при виконанні професійних обов'язків. Далі у нас є процедура щорічна оцінка діяльності, де ми ставимо цілі, оцінюємо себе за компетенцією і головне, ми обираємо компетенцію для розвитку. І тут електронне навчання. Чому? Тому що до кожної компетенції прив'язані декілька електронних курсів, це раз. І колега, також вони підключаються йому автоматично, і він буде проходити їх. І паралельно тут же підключається робота, як працювати в системі, як правильно надавати зворотній зв'язок. Просто простий рівень. Паралельно колеги, вони обирають собі в індивідуальний план розвитку не тільки обов'язкові курси для розвитку компетенцій, а й для свого саморозвитку дистанційне навчання. І вони самостійно обирають, чи вони хочуть посилити свій PowerPoint, чи свій Excel. Тобто ти обираєш декілька електронних курсів і ти постійно працюєш з системою дистанційного навчання. У нас постійно проходять якісь зміни. Як написати в автоматизованій системі заявку на відпустку, як оформити електронний цифровий підпис. Ця інформація потрібна саме мені, саме тут. Я знаю, де її шукати в системі дистанційного навчання. Ось була інформація, і колеги порадили. Будь-які зміни, які відбуваються в компанії, супроводжує електронне навчання. І, звичайно, у нас також є навчання, яке за потребами часу. Це те, що розсилається колегам регулярно, і вони долучаються. Ось, коли працює така система, коли є обов'язкові електронні курси, коли є курси за бажанням, коли є курси тематичні, коли є курси хобі, тоді воно буде популярним. Простий рецепт.